повний. Весняні святкові дні залишилися позаду. Прийшла пора трохи розслабитися в оточенні близьких людей. Намагайтеся наповнити свій будинок теплом та турботою. Адже затишно і радісно разом повинно бути не тільки у свята, а й після їх закінчення. Тільці, цього тижня вам буде іноді здаватися, що ви потрапили в чудовий світ свого дитинства і що все неможливе – можливо. У понеділок ви швидше за все опинитеся в потрібному місці в потрібний час. На роботі поставтеся до своїх обов'язків з великою увагою та будьте уважні до дрібниць. Вихідними відпочиньте і не відмовляйте оточуючим в їх прагненні трохи вас потішити. Близнюки, цього тижня ви будете критикувати всіх і вся, що в цілому непогано, якщо ви будете небагатослівними і говоритимете суто по справі. У середині тижня варто трохи знизити темп роботи. Це дасть вам можливість згадати нарешті про будинок, про себе та інші приємні речі. Перед вихідними не розтрачуйте всі свої сили, вони вам ще знадобляться. Раки, цього тижня до нових знайомств бажано поставитися з обережністю. Невідомо, куди вони вас можуть привести. Реально дозуйте свої енергетичні ресурси та взяті на себе зобов'язання. Не виключено, що ви звалили на плечі дуже великий обсяг роботи, який краще розумно скоротити. Якість від цього тільки виграє. У середу можливі дрібні домашні неприємності. В четвер від ваших талантів залежатимуть ваші перспективи і просування по кар'єрних сходах. У п'ятницю ваша комунікабельність зробить вас душею будь-якої компанії. Леви, перша половина тижня може принести вам нескінченні клопоти як на роботі, так і вдома, які можуть спровокувати вас вийти з себе, але тільки притаманна вам стриманість не дозволить це зробити. З четверга ви ще на один крок наблизитеся до своєї мети, а ваші нові проекти отримують додатковий поштовх. Поїздки і відрядження цього тижня дозволять поліпшити ваш добробут. У п'ятницю вам варто побути на самоті або ж в оточенні лише найближчих друзів. Діви, цей тиждень сприяє оновленню іміджу. Не пропустіть таку можливість і займіться своєю зовнішністю. Будьте привітні з тими, хто бажає стати вашим другом, але не допускайте їх занадто близько. У понеділок ваші натиск та енергія повинні принести гідний результат. Але це не привід для розслаблення, інакше вже у вівторок ви можете прийняти недостатньо продумане рішення. У четвер деяка підозрілість і недовірливість буде цілком доречна, адже ваші таємні недобросовісні доброзичливці можуть будувати проти вас плани. У п'ятницю є шанс втілити в життя навіть дещо зухвалі ідеї. Терези, цей тиждень буде сприяти реалізації ваших нових ідей і планів. Але перед тим, як почати їх втілювати в життя, бажано проаналізувати їх ще раз, щоб звернути увагу на недоліки та усунути їх. У вівторок вас можуть порадувати цікаві новини, а в середу – вдалі ділові зустрічі. Непотрібну інформацію безжально відкидайте і намагайтеся бути зібраними. П'ятниця – вдалий день для поїздок і відряджень. Вони принесуть вам нові знайомства і зустрічі. У суботу можете сміливо звертатися за допомогою до друзів. Скорпіони, цього тижня спокій вам буде тільки снитися, тому намагайтеся зайняти вичікувальну позицію, накопичити сили і озброїтися мудрістю і знаннями. Після закінчення цього часу ваш раптовий ривок вперед приведе вас до перемоги. Не тягніть із вирішенням проблем та тримайте важливі документи в порядку. У середу намагайтеся зайняти нейтральну позицію стосовно керівництва. В іншому випадку колеги почнуть вам заздрити. У суботу вас можуть раптово викликати на роботу, але так чи інакше роботу в вихідний вам компенсують. Стрільці, хочеться вам цього чи ні, але пора приходити в себе і робити свою роботу, адже іноді доводиться займатися одноманітними, але необхідними справами. Поступово емоції заспокояться і все в житті стабілізується. Головне зараз осмислювати ваше ставлення до кожної виконаної справи. Вівторок – гарний день для далеких поїздок, приємних круїзів і санаторного лікування. По відношенню до близьких людей вам все-таки необхідно трохи послабити свою вимогливість, інакше вона може спровокувати конфлікти. Бажано приділяти дітям більше часу та уваги, допомагаючи їм вчасно розбиратися з проблемами, що виникають.
Козероги, зараз вам необхідно бути реалістом. Погляньте на ситуацію, зважте свої можливості і відкоригуйте у зв'язку з ними свої плани і дії. Саме час в коректній формі оголосити про свої заслуги, адже якщо самі себе позитивно не оціните, то інші можуть не звернути на вас уваги. Робота може зажадати від вас повної самовіддачі, але всереду бажано занадто нею не захоплюватися, тому що можлива перевитрата енергії. П'ятниця – вдалий день для початку нових справ. Намагайтеся контролювати свої емоції, шукайте позитивні сторони у всьому, що відбувається. Водолії, цього тижня варто задуматися про літню відпустку. Якщо зараз все спланувати, подорож виявиться дуже вдалою. У понеділок не виключені конфлікти на роботі, тому намагайтеся поменше спілкуватися з колегами і рідше потрапляти на очі керівництву. У четвер і п'ятницю можуть реалізуватися ваші найпотаємніші плани і задуми. Ближче до вихідних вільного часу вас з'явиться більше, а справ стане набагато менше. Риби, цього тижня перед вами може постати вибір – взяти відпустку і відпочити, або почати реалізовувати творчі плани. Нині всі кардинальні і позитивні зміни у вашому житті будуть залежати від уміння належним чином показати свої здібності. Знайдіть у собі бажання зробити це, і ви зумієте продемонструвати їх найкращим чином. На самому початку тижня максимум, на що ви будете здатні – це підтримувати свої справи на звичному рівні і оперативно діяти при крайній необхідності. Але вже починаючи з середи, якщо ви не будете лінуватися, удача сама почне пливти вам прямо в руки.